Сьогодні я адресую це звернення не українцям і українкам, як зазвичай, а нашим партнерам, демократичному світу. Цей день вкотре довів, що Росія має бути офіційно визнана державою-терористом. Жодна інша держава світу не являє собою такої терористичної загрози, як Росія. Жодна інша держава світу не дозволяє собі щоденно знищувати крилатими ракетами і реактивною артилерією мирні міста і звичайне людське життя. Внаслідок лише одного ракетного удару по нашому місту Вінниця убито 23 людини, троє дітей до 10 років. І це, на жаль, ще не остаточне число. Розбір завалів продовжується. У списку безвісно зниклих десятки людей. Серед госпіталізованих є важко поранені. Одна з ракет знищила медичний центр «Нейромед». Всередині були люди. Наталія, їй 40 років. Тетяна, їй 32 роки. Володимир, йому 61 рік. Віра, їй 55 років. Я побачив їх серед безвісно зниклих. Розумієте? Було навіть невідомо, що взагалі сталося з людьми, які просто пішли в медичний центр. А якби хтось наніс ракетний удар по медичному центру в Далласі або у Дрездені, не дай Боже, то як би це було названо? Хіба не тероризмом? Серед загиблих сьогодні у Вінниці дівчинка, їй було 4 роки, їй звати Ліза. 4 роки дитині. Її мати у важкому стані. Росія обірвала життя дівчинки. Якраз у той час, коли в Нідерландах, в Гаазі, відбувалась конференція щодо російських воєнних злочинів. Конференція, на якій вирішували, що потрібно зробити, щоб кожен російський воєнний був покараний. Чи пригадуєте ви хоча б якусь іншу терористичну організацію, яка дозволяла би собі таку зухвалість? Убивати саме тоді, коли її попередні злочини є предметом міжнародного обговорення. Росія показала цим своє ставлення і до міжнародного права, і до Європи, і до усього цивілізованого світу. Після цього ні у кого не може бути жодного сумніву, що якнайшвидше потрібен спеціальний трибунал щодо російської агресії проти України. Також якнайшвидше має запрацювати спеціальний компенсаційний механізм, за допомогою якого усі російські активи і кошти в усіх країнах світу повинні бути конфісковані і направлені на відшкодування збитків жертвам російського терору. Абсолютно необхідно якнайшвидше ввести такі обмеження проти російського енергетичного експорту, які не дозволять терористам покривати свої витрати за рахунок міжнародної спільноти. Я хочу підкреслити, це все потрібно не одній тільки Україні, не тільки нашим громадянам, чиї життя під загрозою від російського терору. Це потрібно усім вам, усім в світі, хто цінує людське життя хоча б трохи. Терор – це вірус. І якщо хтось з терористів залишається безкарним, це тільки заохочує інших. Сьогодні вранці у Києві відбулася церемонія нагородження наших захисників, яким присвоєно звання Герой України. Я вручив ордени «Золота зірка» нашим воїнам, а також рідним тих воїнів, які удостоєні звання Героя посмертно. Загалом за час повномасштабної війни з 24 лютого звання Героя присвоєно 157 українцям, в тому числі 75 посмертно. Державними нагородами були відзначені більше 23 тисяч наших захисників і захисниць, більше 3,5 тисяч посмертно. Сотні тисяч наших воїнів щодня і щоночі стримують російську навалу. Українці роблять один з найвагоміших внесків в історії в боротьбу проти тероризму. І ми вдячні усім, хто нам допомагає. В кожній державі, міжнародним структурам, громадським об'єднанням,
по всьому світу, сумлінному бізнесу, кожній небайдужій людині. Але настав час для демократичного світу закріпити все це належними юридичними інструментами, статусом держави-терориста для Росії, спеціальним трибуналом щодо російської агресії, спеціальним компенсаційним механізмом, який направить кошти держави-терориста тим, кого вона хотіла знищити. І, звичайно, новими санкціями за терор. Нові санкції потрібні так само, якнайшвидше. І наостанок. Хочу, щоб ця команда тієї посудини, з якої вилетіли калібри по Вінниці сьогодні, точно знала, що тюрма – це найкраще, що їх очікує. Вічна пам'ять усім жертвам російського терору. Вічна слава кожному і кожній, хто захищає нормальне, мирне життя. Слава Україні!